Зараз, коли в країні відбуваються такі страшні речі, ще частіше, напевне, багато журналістів, громадських активістів задають собі питання, а яким чином реагувати на, наприклад, на владу. Ну, ми владу, небезпека ж, ми владу підтримуємо, ми маємо об'єднатися навколо президента, навколо влади і напевне, нам треба бути менш критичними і якось розуміти, що є зовнішній ворог, в країні ж війна, і в мережах часто можна почути щось подібне. І я, напевне, як і багато з вас, часто собі задаю питання, от як мені бути, якщо я бачу, що відбувається з точки зору влади абсолютно непробачливі речі. Яким чином вести себе, коли ти зустрічаєшся з міжнародною спільнотою, з західними журналістами, коли виступаєш там на європейських форумах, чи коли виступаєш і на українських телеканалах, як громадський активіст? Що ти кажеш? Що у нас все змінилося, що у нас наступив невідворотний момент, що в країні в кінці кінців відбулися такі суви глобальні, і ми маємо уряд реформаторів, ми маємо президента-реформатора, який точно приведе нас до перемоги. І кажеш, і розумієш, що сам собі не віриш. А журналістам ще складніше, тому що проти нас розв'язана така добре продумана сучасна інформаційна війна. І журналісти, навіть журналісти, які звикли працювати з інформацією, часто тут губляться. І я бачу дискусії знову в тих же соцмережах, чи навіть публічні дискусії, де звучать звинувачення. В тому числі колишні журналісти чи колишні активісти, які вже стали зараз, скажімо, урядовцями чи депутатами, звинувачують своїх колег в тому, що ж ви робите? Зараз потрібно про це забути, зараз потрібно не критикувати, а допомагати. І тут, здається, велика підступність. І вчора я там був на одному ефірі, і мені там якась там громадянка позвонила і знову сказала, що ви розхитуєте ситуацію, такі як ви і журналісти розхитуєте ситуацію. І я задаю собі питання, а що дійсно ми робимо? Чи ми розхитуємо ситуацію, чи ми просто усвідомлюємо, що ми не можемо зараз вже дозволити новій українській владі, новій, можливо, навіть у лапках, але такі залежні від нас владі, імітувати реформи. Чи ми сиділи нещодавно в центрі UA, переглядали свою стратегію, яка була написана рік тому, трьохрічна стратегія, і зі здивуванням побачили, що всі виклики, які стояли перед нами як громадська організація, рік тому при режимі Януковича, більшість цих викликів, якщо не всі, залишилися як загрози для активних громадян. Я думаю, такі ж загрози залишилися для журналістів. І всі ці розмови навколо того, що має бути цензура, має бути контроль інформації, треба дати право там військовим органам, чи навіть створено ж окреме міністерство інформації, яка буде визначатися, що і як висвітлювати, куди допускати журналістів, а куди їм не варто допускати. Все це для мене віддає якимось таким же знайомим душком. Я думаю, що і свідомий грамотний громадський активіст, і професійний журналіст, він ніколи не зробить своїй країні шкоду. Але звинуватити його у тому, що він викриває корупційні дії влади, чи якусь недолугі дії чиновників, чи він висвітлює проблеми, які говорить про проблеми, які влада хоче замовчувати у районах ведення бойових дій, я думаю, це є прямий обов'язок журналіста, і це є прямий обов'язок громадян. І я ще раз переконався в тому, що насправді нам потрібно більше керуватися своїм розумінням того, що є правильно, що є професійно, своїм розумінням, що таке любити батьківщину, що таке бути патріотом, а не намагатися дати це на відкуп чиновникам, які нам напишуть таку інструкцію правильного журналіста чи правильного громадського активіста. Тому що ми всі чудово розуміємо, що насправді в країні система таки не змінилася. І ми розуміємо, що ні від президента, ні від прем'єра особисто немає особливого бажання міняти принципові і дуже часто корупційні схеми, на які тримається ця влада. А
допустити розчарування в суспільстві ми не можемо. Тому критикуючи, ми маємо пропонувати. Ми маємо робити громадян значно більш поінформованими. Ми маємо зробити так, щоб в країні таки змінився виборчий кодекс, з'явився новий закон, який дозволить громадянам на осінніх місцевих виборах обрати достойних людей серед себе. І я думаю, це зараз є нашим найбільшим викликом – змусити українську владу приймати такі закони, які дозволять потім суспільству цю владу змінити. Бо поки що влада сама не бажає цього робити, і я думаю, що журналісти мають залишатися вірні своїм поглядам, своїм принципам і жодним чином не піддаватися ось такому тиску або прямому, або завуальованому, де принципову журналістську позицію намагаються звести до самоцензури або відвертої цензури.